Співробітники СБУ ліквідували нову схему ухилення від призову, якою вже скористалися кілька сотень військовозобов'язаних. Затримано ректора та проректора приватного університету, які без вступних екзаменів зараховували чоловіків на бакалаврат та в аспірантуру до власного та іноземного вишів. Їм також обіцяли безперешкодне оформлення відстрочки. Для цього керівництво вишу залучило до співпраці посадовців військової служби правопорядку. Правоохоронці затримали ділків під час оформлення чергової партії студентів. Ректору та проректору приватного вишу, а також їхньому спільнику з військової служби правопорядку, слідчі СБУ повідомили про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Після викриття Служби безпеки України місцева комісія Ужгородського РТЦК та СП скасувала раніше надані відстрочки від призову 225 ухилянтам, які скористалися студентською схемою.